Дивіться в новинах. Мешканці Котлярської у Львові вже 7 років вимагають ремонту дороги. Вже не раз руку зламала і то впаду коліном, вдарилася. То кого? Що не поділили сусіди на Самбірщині? Скарг було усних, напевно, вже біля 30 не тільки на Корей, а й на стан її двору. Львів'ян закликають допомогти зібрати до школи дітей поранених та загиблих бійців. Не суть зібрати кошти, а суть зв'язати людину, котра хоче допомогти, з конкретною дитиною, котрій потрібна ця допомога. Підсумовуємо день. Мої вітання. Лихо через негоду. Мешканці вулиці Ростислава Братуня скаржаться, що в понеділок на їхній приватний сарай впала бетонна плита із трансформаторної підстанції. Відшкодовувати збитки ніхто не поспішає, однак місцеві побоюються, аби така ситуація не повторилася, бо можуть постраждати і перехожі, адже, за словами жителів, решта плит на цій підстанції теж не закріплені. Подробиці від Олі Тимоляк. Бетонної плити на даху вже немає, її прибрали працівники Львівобленерго. Власниця сараю твердить, конструкція була завдовжки з метр. Впала на покрівлю мого приватного сараю, де я зберігаю продукти харчування на зиму, картоплю, всі мої закрутки, багато чого. І пробила дах. Ремонтувати покрівлю даху ще не починали. Пані Тетяна лише заставила дирку, аби вода не текла. Зсередини видно, як від удару обвалились дошки. І станція є небезпечною, оскільки стоїть на краю дебри. І гуде, і страшно. Про цей інцидент знають і в Львівобленерго. Там обіцяють, цього року покрівлю підстанції відремонтують. Однак певні, сарай звели незаконно. Але ця підстанція вже цього року внесена в перелік тих, які мають власне проводити ремонт даху, і також там цього року повинні обрізати дерева. Наскільки наші працівники знають, є самовільно прибудований сарай, просто самовільно прибудована якась будівля, скажімо так. І є таке поняття, як охоронна зона. 3 метри навколо підстанції будувати нічого не можна. Однак пані Тетяна твердить, що її сарай збудували швидше, аніж підстанцію. І навіть показує документи на власність. Місцеві побоюються, аби історія не повторилась, бо можуть постраждати і перехожі та діти. На даній будівлі неналежним чином закріплені ті, чи навпаки, вони вже, як то кажуть, гойдаються, не закріплені ні цементом, ні чим плити покрівлі, які можуть впасти на дітей, які постійно тут бавляться на подвір'ї. Тож поки в Обленерго обіцяють відремонтувати покрівлю підстанції та укріпити бетонні плити, пані Тетяна каже, звертатимуться до суду, аби завдані збитки їй таки відшкодували. Ольга Тимоляк, Андрій Сладков. Новини. Тим часом мешканці вулиці Котлярської вже 7 років вимагають ремонту дороги. Після численних звернень до районної адміністрації у травні минулого року проектно-кошторисну документацію таки виготовили, та ремонтні роботи й досі не розпочали. Пані Світлана живе на цій вулиці, скільки себе пам'ятає. Каже, за цей час тут жодного разу не ремонтували дорогу. Разом із сусідами вже не раз скаржилися міським чиновникам, та всі їхні звернення поки ігнорують. Зверталися багато інстанцій. Наразі, наскільки нам відомо, були збори мешканців вулиці Котлярської, вулиці, які прилягають. Наразі ми кінці знайти не можемо, тому що були виділені кошти, є відповідні документи, відписки, можна сказати, а вулиця в якому стані знаходилася, в такому й знаходиться. Невдоволені також і водії. Мешканці розповідають, бували випадки, коли на вулицю відмовлялися заїжджати навіть таксі та швидка. Коли я викликаю таксі і пояснюю, що це вулиця Котлярська, і коли водій заїжджає на цю вулицю, він мені зупиняється там наверху. Рідко, було 3 випадки, що мені не доїхали до мого будинку, тому що тут яма, і особисто мої знайомі на цій ямі не раз сідали, якщо низька машина. Живу вже майже 30 років, ніколи ремонту тут не проводилось, але тротуари були перекопані по декілька разів. Латки і з плитки, і з каміння, і з асфальту. Пройти неможливо, візочком проїхати неможливо. Я старша людина, мені дуже погано ходити, вже не раз руку зламала, і то впаду коліном, вдарилася. Просто не. Я погано бачу, знаєте, мені дуже погано ходити. Центр міста, чому ми повинні їздити по таких дорогах? Чому?
Шевченка, у Львові залишилось декілька вулиць не відремонтованих. Ця вулиця має 200 метрів, але це є центр міста. Коштів на ремонт цієї дороги цьогоріч не передбачено, пояснюють у міській раді. Складнощів із розробкою проекту додають два старі колектори, що проходять під дорогою. Вулиця Кутлярська, планується роботи, але на вулиці Кутлярській є в дуже поганому стані каналізаційний колектор, який треба ремонтувати. І дорогу ми зможемо ремонтувати після того, коли буде відремонтований колектор. Наразі мешканці написали лист-звернення до міського голови та все ж сподіваються, що їхню вулицю відремонтують найближчим часом. Олена Данило, Тарас Фомін, новини. 3 гривні замість 2. Вже відзавтра проїзд в електротранспорті Львова зросте. Студенти теж платитимуть більше. Одноразовий квиток коштуватиме 1 гривню 50 копійок. При цьому ціна проїзного у вересні ще не збільшиться. Він коштуватиме 100 гривень. Міськраді кажуть, підняття вартості за проїзд дозволить зекономити вже до кінця року 8 мільйонів гривень. Львів'янам ж пропонують обміняти одноразові невикористані талончики вартістю 2 гривні на нові, ціна яких вже 3 гривні. Робити це можна буде до 10 вересня включно. Їх можна буде обміняти у 3 пунктах. На вулиці Сахарова 2 у відділі зборів на першому поверсі, а також в квиткових кіосках. Один з них знаходиться на кінцевій зупинці 3-го і 5-го трамваїв, так званий аквапарк, і тролейбусна зупинка на Шота Руставелі. Квитки можна буде обміняти або з доплатою, або ж відповідно еквівалентно. Якщо, скажімо, у вас там залишилось 3 квитки по 2 гривні, ви можете їх обміняти на 2 по 3 гривні. У Львові не бракує безпритульних тварин, проте шанси знайти нову сім'ю для чотирилапих є. Лише за останній місяць у Львові знайшли нові домівки понад півсотні тварин без хатків. Щодня з ЛКП «Лев» до нового дому вирушає 3-4 собаки. Анастасія Бахор продовжить тему. Пан Йосип працює ловцем уже 30 років. Щодня він отримує по 5-6 повідомлень від мешканців про безпритульних собак, яких потрібно відловлювати. Все по районах, все знає секретар. Якісь недорозуміння, дзвониться секретарові, а перед тим, ніж я їду, я дзвоню заявникові, коли виїзд є, або вже так їдемо далі, віддзвонюю до людей, чи їхати, чи не їхати. Людина каже, є собаки, приїжджайте. А це Ярина. У ЛКП «Лев» вона ветеринар. Саме у її руки спершу потрапляють тварини після відлову. Якщо собака на момент поступлення здорова, клінічно ніяких проявів немає, вона вакцинується, обробляється від паразитів, і в подальшому готується до стерилізації. Ну і надіємося, що буде її чекати щасливий дім. Собаку підприємстві залишають на 10 днів. Протягом цього часу тварину намагаються прилаштувати у нову сім'ю. Якщо їй не вдасться віддати у хороші руки, собаку стерилізують та чіпують і повертають на місце відлову. Таким чином це зменшує кількість безпритульних тварин у місті. Проте 65% відловлених улюбленців все ж таки знаходять нові домівки. Ми відловлюємо собак в місті, стерилізуємо, вакцинуємо і намагаємося якнайбільшій кількості тварин знайти нові родини. Власне, завдяки такій роботі скорочено чисельність суттєво в нашому місті безпритульних собак. Їх 400 станом на сьогодні в місті. Аби прилаштувати собак та котів, у ЛКП відкрили спеціальний центр адопції. Після його створення тварин стали забирати вдвічі частіше. За півроку жити у новій домівці пішло 240 тварин. Сотня з них завдяки центру адопції. Тобто, коли приходять до нас люди, кажуть, що ми хочемо собачку, і ми тоді вже з ними спілкуємося. Спілкуємося, в яких умовах люди проживають, куди саме собака буде їхати. І вже з наших переліку наших собак чи котів я вже підбираю власне їм один, другий, третій варіант, показую, привожу сюди, люди собі знайомляться, гуляють поряд. Ось, якщо все влаштовує, оформляємо документи. На сьогодні у Львові немає комунального притулку для тривалого утримання собак та котів. Тому працівники ЛКП «Лев» закликають усіх небайдужих людей забирати тварин у свої сім'ї. Адже саме тут можна знайти свого друга на все життя. Анастасія Бахур, Назар Петуляк, новини. Сусідські війни на Самбірщині. Непорозуміння між селянами дійшли до правоохоронців. Місцеві жителі виступають проти старенької бабусі та її собак. Люди нарікають, шестеро чотирилапих, яких прихистила господиня, їдять сусідських курей. За літо таких випадків сталося понад півсотні. Втім, пенсіонерка своїх домашніх улюбленців захищає і обіцяє боротися за хвостатих до останнього. Подробиці від Ірини Качмарик.
Пан Омелян показує свою господарку. Має 16 курей та 45 качок. Каже, цього року із подвір'я зникло більше 10 курок. Чоловік розповідає, кілька разів сам бачив, як собака роздирала його птицю. Коли йде в магазин, з собою веде все собаки. Оті собаки розбігаються, вона собі пішла, вони собі зробили діло. І все, і будьте здорові. Назад навертаються і говорять, що ваші собаки з'їли мені курку. Ви брешете. Приходиш, лежить пір'я, все розірване, все, будьте здорові. Питаються сусідки, що пси було, два пси, ті і ті. Мешканці села Корналовичі звинувачують псів-пенсіонерки у вбивствах курей та індиків. Один рік, другий рік, дві того року, дві. Та звідки, як тебе тут не було, звідки там той рік? Та як чоловік був, як мене не було. Зовсім нікого вас не був, Дургабичі. А кури ходили та літали. Та не було ні тебе, ні курей минулого року. Ти брехачку. А це Оксана Пецькович, власниця собак. Бабуся їх захищає, каже, вони невинні, бо слухняні та далі подвір'я не виходять. Вони не кусячі, бачите, вони тільки гавкають. Вони дають знати, що я хтось іде чужий. Вона нагородить, а де я їх діну. І тому воно так є. Ну, я його тупити не хочу, а бачу, вони не кусають. І воно так, де його діну. Я його не буду нищила, як я його би вбивала. Та люди все одно нарікають на стареньку, яка у свої 74 живе одна. Селяни кажуть, якби Оксана Іванівна їх годувала, собаки на чужих курей не зазіхали б. Зварю будь-би, та й то їдять, чи зубки там все лишить, чи що той, та їм дам, я так їх погодую. А м'ясо? М'ясо я їм не купляю, бо я сама м'ясо не їм, я собі не купляю. То вони ні в чому не винні, ні в чому. А за що вони їх засуджують? Я казала, судіть тих, хто набрехав на собак і на мене наклепина робив. О, то тих нехай та і кажу, а кури нехай тримають усі собі на подвір'ю. Прив'язувати собак на вимогу односельців бабуся відмовляється, тому вони звернулися вже з колективною скаргою. Скарг було усних, напевно, вже біля трьох десятків, не тільки на курей, а й на стан її двору і прилеглих територій. Справа попала до суду таким чином. Люди написали групову заяву в прокуратуру, прокуратура направила в свою чергу в міліцію. І вже наш дільничний інспектор займався цією справою і передав матеріали до суду. Уже найближчим часом до бабусі має навідатися виконавча служба, конфіскувати собак та відвести їх до притулку. А саме господиня повинна сплатити штраф. Ірина Качмарик, новини. Далі про відкриття школи, доплату педагогам та благодійну акцію, тож залишайтеся з нами. У Гамаліївці поблизу Львова відкрили нову школу. Триповерховий навчально-виховний комплекс, розрахований на 150 учнів. Тут облаштували сучасний спортивний та ігровий майданчики, а кабінети хімії та інформатики обладнали новітньою технікою. Однією з особливостей закладу є дошкільне відділення, яке функціонуватиме на першому поверсі школи. Воно розраховане на 16 дітей. А ось опалення всього приміщення забезпечуватиме нова котельня. Тут була, напроти було старе таке приміщення школи, вже да, був завалений. Тут був такий захаращений старий садок. Ну, то вже дуже давно, у 2008 році почалося будівництво. Перший поверх, так? У 2008 році почалося будівництво. Мені дуже приємно, що ми відкривали школу не у Львові, не у Києві, а відкривали школу в доброму сільському населеному пункті, де зроблена школа, де зроблена дорога і де люди можуть справді відчути, що ми не даремно були на Майдані. Львівські школи модернізують. Одна з освітніх організацій проводить другий набір учасників на проект «Школа 3.0». Головними його цілями є зміна підходів до викладання, розвиток учительського колективу та налагодження активної комунікації з батьками учнів. Перша четвірка освітніх закладів взяла участь у програмі в березні цього року. 5-6 вересня відбудеться зустріч учасників, після чого стартує реєстрація, де відберуть другу четвірку претендентів на участь. Триватиме вона до 22 вересня. Обиратимуть найбільш ініціативні школи. А обов'язковою умовою є те, аби навчальний заклад був неприватним. Педагоги шкіл, які вже кілька місяців беруть участь у проєкті, розповідають, вже є перші результати. Працювати стало значно цікавіше, а учні відвідують заняття з більшим ентузіазмом.
Ми маємо зараз прекрасні вже результати. Ми маємо великі зміни по кожному напрямку. У нас є три великі напрямки, над якими працює зараз наша школа. От, і відповідно, в кожному є дуже-дуже багато вже напрацювань. З цього року це вже такий, ну, на широку ногу. Ми починаємо це все впроваджувати. Заохотити молодих спеціалістів, випускникам вищих навчальних закладів, які здобули освіту за напрямами і спеціальностями педагогічного профілю та уклали на термін не менше як 3 роки договір про роботу у загальноосвітніх та професійно-технічних навчальних закладах, доплачуватимуть. Загалом вчителям та викладачам-новачкам можна розраховувати на одноразову грошову премію у розмірі 5 прожиткових мінімумів. За це, за словами фахівців, повинні простимулювати, поповнити лави освітян молодими кадрами, адже певний відсоток випускників педагогічного профілю скаржиться на зарплатню бюджетника. Однак на отримання допомоги можуть претендувати випускники, які навчалися на бюджеті денної форми навчання. Для цього молодим фахівцям потрібно подати до 10 жовтня заяву про надання грошової допомоги, копію трудової книжки та копію договору про роботу на посаді педагогічного працівника. В такому випадку держава стимулює цих людей і виплачує їм певну допомогу при працевлаштуванні. Але це означає, що така людина має попрацювати в системі освіти 3 роки. І якщо, не дай Бог, така людина пориває з системою освіти і з педагогічною діяльністю, вона повинна компенсувати ці кошти, які держава їй, так би мовити, авансом передбачила. Львів'ян закликають допомогти зібрати до школи дітей поранених та загиблих бійців. Таку акцію волонтери організовують вже 4-й рік поспіль. Найбільша потреба в канцтоварах, портфелях та шкільній формі. Кожен охочий може дізнатися волонтерів вік та адресу дитини, яка потребує допомоги, та особисто принести все необхідне. Активно долучаються до акції як звичайні львів'яни, так і великі компанії, кажуть волонтери. Зазвичай закупленого шкільного приладдя школярам вистачає на півроку. Не суть зібрати кошти, а суть зв'язати людину, котра хоче допомогти, з конкретною дитиною, котрій потрібна ця допомога. Тобто до нас звертаються люди, які кажуть, наприклад, я хочу купити канцтовари для там, одної дитинки, хочу для двох, хочу для 10. Ми надаємо конкретні адреси. В першу чергу ми намагаємося надавати адреси загиблих та поранених у військових діях. Міні-футбольне поле зі штучним покриттям відкрили цими днями в Судовій Вишні. Відтепер спортивний майданчик поблизу школи слугуватиме не тільки для проведення занять з фізкультури, а й для активного дозвілля усіх мешканців містечка. Подробиці далі. На відкриття футбольного поля у Судовій Вишні чекали більше 2 років. Найбільше ці події радіють юні місцеві футболісти. Кажуть, вже найближчими днями проводитимуть тут футбольні турніри. Я дуже радий, що відкрилося таке штучне поле, бо в Судовій Вишні такого ніколи не було. Ми з однокласниками тут будемо кожен день грати по пару разів футбол. Я дуже задоволений, що тут побудували такий прикольний стадіон. Нам ще дуже потрібні гарні тренера, щоб наші діти гарно займалися, тому що якби стає нове покоління. Ми би хотіли хороших тренерів, і щоб наш стадіон так розвивався і далі. Облаштувати поле зі штучним покриттям вдалося завдяки обласній програмі «Спортивний майданчик», меценатам та місцевій громаді. Минулого року 16 мільйонів, цього року вже 21 мільйон на реалізацію програми «Спортивний майданчик». Це понад 100 спортивних об'єктів по всій області. А Судова Вишня, от в цьому переліку 100 з лишнім об'єктів, вона сьогодні є переможцем, чемпіоном в тому плані, що це по програмі цьогорічній, перший майданчик цього року, який відкривається. Ми буквально за 3 тижні той майданчик зробили, і зробили, я вважаю, що якісно зробили, може, ще благоустрій покращиться. І все, що створюється, це і все, що робиться, робиться на краще. Такі сучасні, комфортні футбольні поля є стимулом для дітей та молоді займатися спортом та більше часу проводити на свіжому повітрі. А це є запорукою сильної і здорової нації, впевнений народний депутат Ярослав Дубневич. Я переконаний, що на цьому футбольному майданчику будуть займатися спортом, тому що нам дуже важливо, щоб наші діти, наші внуки, наше майбутнє покоління росло здоровими і були не тільки патріотично підкованими, але були здоровими духом заради захисту нашої незалежності. Футбольне поле також обладнане освітленням, тож займатися спортом місцеві мешканці зможуть тут і у вечірній час.
І на цьому в мене все. Більше інформації на інтернет-порталі львів.тв. А я ж прощаюся з вами до завтра. Всього найкращого вам. Бережіть себе та своїх близьких. Одяг ведучих від торгової марки «Ролада».